17:00 в Україні в ефірі ЮА Волинь. Час новин у студії Наталія Морозюк. Моє шанування. Тіло військовослужбовця колишньої 51-ї окремої механізованої бригади Юрія Лавренчука, який майже 4 роки вважався зниклим безвісти, поховають завтра на кладовищі села Гараджа на алеї почесних поховань. Про це нам телефоном розповів голова Луцької організації спілки воїнів АТО Волині Олег Кобилинський. Нагадаємо, Юрія Лавренчука призвали до війська у першій хвилі мобілізації. Він уродженець Маневицького району, перед службою разом з родиною мешкав у Луцьку. Згідно з інформацією слідчих головного управління Національної поліції в Волинській області, останки тіла військовослужбовця в листопаді 2015 року були захоронені на кладовищі села Парасковіївки Бахмутського району Донецької області. Тіло бійця уже везуть на Волинь, каже Олег Кобилинський. Експертиза підтвердила, вже відбулася ексгумація тіла, тобто вже вирушають тіло сюди. В 6 годині ранку відбудеться зустріч на Цуманському перехресті. Звідти він має вирушати в село Старосілля, звідки його родом батьки, і він, де відбудеться відспівування. Після відспівування колона має виїхати в місто Луцьк і десь приблизно в 12 годині дня, в час дня, на театральному майдані міста Луцька відбудуться вже заходи самі щодо поховання і вже поховання на алеї Слави. Продовжуємо випуск. Підприємці ринку, які працюють на вулиці Замковій у Луцьку, від учора розпочали цілодобове чергування біля кіосків. Таким чином вони відреагували на рішення виконкому Луцькради про демонтаж частини торгівельних точок. Біля свого майна підприємці припаркували машини, кажуть, аби не дати спецтехніці доїзду. Зі слів людей, вони стоятимуть цілодобово, аж поки не отримують можливості надалі працювати безкоштовно. Вадим Панафідін продовжить тему. Йдеться про безперешкодне вирішення цієї ситуації. Працівник ринку Володимир із нічного чергування замінив дружину Софію. Чоловік каже, що хоче й надалі легально працювати на цьому місці, тому стоятиме тут безстроково. Заплативши податки в державу, в пенсійний фонд, з цього контейнеру наша сім'я отримує прибутки, тобто ми фактично живемо за рахунок здійснення підприємницької діяльності і від цих прибутків. Для того я тут стою і буду до останнього відстоювати. У рішенні виконкому йдеться про дозвіл на знесення 20 контейнерів, частину яких орендують у підприємця Володимира Герасимовича. Він каже, що 17 років тому отримав дозвіл на облаштування ринку та виграв судовий спір із земельних питань. На встановлення торгового ряду у нас є дозвіл цей, тому що для мафів, для цих, значить, є головний документ – дозвіл, так як в городі. Стоїть ларьок, що ти маєш? Дозвіл. Земельне питання у нас не вирішено на сьогоднішній день. Ми подали на затвердження проєкт землеустрою, а міська рада замість того, щоб нам його або затвердити, або не затвердити, значить, винесла рішення, що ми тут стоїмо незаконно. Суд цей пройшов і по суду було скасовано це рішення і зобов'язано міську раду в місячний термін наше земельне питання винести на очередну сесію. Ми чекаємо цього до сьогоднішнього дня. У міськраді кажуть, що земля комунальна. Договір про оренду не продовжили і про демонтаж працівників ринку повідомили, залишивши оголошення на контейнерах. Підприємці говорять, що оскаржуватимуть це рішення. На даний момент департамент муніципальної варти не планує проводити демонтаж вулиці Замкової, не планує проводити ці заходи. У нас є застверджені свої графіки. На даний момент, ви бачите, що на сторінці Фейсбуку ми розміщуємо відповідну інформацію про те, що ми демонтовуємо паркани і демонтовуємо в старій частині міста сараї. Чи достатньо рішення виконкому, аби коли там прийде час демонтовувати ці? Звичайно, ми ж демонтовуємо на не тільки в Луцьку, а й вся Україна демонтовує, тому що земля є комунальна. Права власності на об'єкт і внесення відповідного запису в єдиний реєстр також немає, розумієте? Тобто в них немає права власності на об'єкт нерухомого майна. Рішення суду необхідно тільки коли у вас є визнане законом встановлений метод і спосіб ваше майно.
Для багатьох це єдине джерело доходу. Ми не плануємо там конфліктувати, але люди, ну, звісно, збурені, тому що вони позбавляються робочих місць і без поки що альтернативи. Ми, проконсультувавшись так з юристами, зараз готуємо листи заперечення на міську раду до секретаря міської ради там Григорія Постовіта. Будемо викладати свою позицію щодо рішення виконкому. Ну, а також, наскільки відомо, МТС «Агросервіс» там з групою підприємців також будуть оскаржувати це в суді. Ми продовжуємо стежити за тим, як розгортатимуться події навколо центрального ринку у місті Луцьку, і в наступних випусках розповімо, як вирішить ситуацію міська рада. Продовжуємо випуск. Сьогодні жителі дачних масивів «Промінь» і «Калина» провели акцію протесту у Луцьку. По обіді дачники перекрили проспект Волі, а потім прийшли під стіни Луцької міської ради. Люди, з якими спілкувалися наші журналісти, просили поліпшити транспортне сполучення з обласним центром. Коли моя дитина йде 4 кілометри додому по трасі, я переживаю. І коли в нього сів телефон, і він не має як доїхати, я не знаю, як до нього додзвонитись, і приходить дитина просто в сльозах, тому що він ні на який рейс проїзну маршрутку не сів, і наша теж не взяла. Чи вдалося протестувальникам поспілкуватися з чиновниками Луцької міської ради і що ті кажуть про ситуацію, що склалася, дивіться у наших наступних випусках новин. До інших тем випуску. Гірники шахти номер 9 Нововолинська нині продовжили працювати. Про це нам розповів директор копальні Володимир Юрків. Нагадаємо, минулого тижня шахтарі протестували, вимагаючи виплатити їм заборговану заробітну плату. За слів директора, гірники працювали у суботу та неділю. Нині працівники шахти намагаються запобігти загорянню вугілля, яке зберігається у складах. У нас зараз вугільний склад вже починає горіти, то ми якимись силами починаємо його гасити. Ставили техніку, зараз розгрібаємо ці осередки, де є високі підняття температури. Питаємося її знизити. На складі зараз надалі знаходиться десь порядка 6,5 тисяч тонн. Ми відгрузили частину вугілля, то що нам дали на 2 мільйона 800 на зарплату, ми його практично за 4 доби розрахувалися з вугіллям, але все одно на складі ще багато вугілля знаходиться. Зі слів директора шахти номер 9, працівникам копальні на сьогодні боргують більше 10 мільйонів гривень заробітної плати. Керівник шахти сьогодні вирушив до Києва, аби з'ясувати у профільному міністерстві, як шахта працюватиме до кінця року. Телефоном ми поспілкувалися із керівником профспілки шахти номер 9 Нововолинська Василем Гурою. Він каже, шахтарі сьогодні працюють, як діяти далі, будуть вирішувати після його візиту до столиці. І ще у випуску про таке. Ковальчанка Тетяна Тарасенко більше 10 років знімає підводний світ. В дитинстві її вразила підводна Одіссея Кусто. А вже дорослою вирішила наслідувати командора, розповіла нашим кореспондентам жінка. Свою творчість цими днями фотохудожниця вперше презентувала у Ковалі. Тетяна Тарасенко розповідає, 11 років тому вирішила поєднати дві своїх пристрасті – дайвінг та фотографію. Перші занурення робила на рідній Волині, на озері Світязь. З того часу пірнала в Чорному, Середземному та Червоному морях, Індійському та Тихому океанах. Звичайне фотографування, каже жінка, перетворила на мистецтво. Спочатку фотографувала для себе, мені було цікаво собі на пам'ять зробити деякі кадри і показати своїм друзям та знайомим, що я бачу під водою. І поступово я зрозуміла, що можливості звичайної компактної камери недостатньо тих можливостей, щоб передати всю красу, що я хочу. Було рішення придбати дзеркальну камеру і освітлення необхідне, і вже, скажімо так, виходити на новий професійний рівень. Першу персональну виставку підводних фото занурення Тетяна презентувала у Ковалі, де народилась і виросла. Нині мешкає в Києві, виховує двох доньок, але фотографування не покидає. Каже, саме підводний світ допомагає відволіктися від темпу життя в столиці. Якщо ти рухаєшся дуже швидко, ти багато чого не помічаєш. А вода дає можливість повільно рухатися і дивитися, що відбувається навколо. І от, можливо, оця особливість мене приваблює – уповільнити темп, щоб помічати все навколо. Взявши у співавтори море, каже Тетяна, спробувала знімати під водою людей. На роль моделей запрошувала друзів та знайомих. Такі фотопортрети в басейні поєднали підводну та студійну зйомку.
Є просто момент непередбачуваності. Скажімо, є орієнтовний план, як ми це бачимо, як ми це собі плануємо. Але вода вносить свої корективи на рух, на дихання. Тому тут, звичайно, треба набагато більше кадрів, набагато більше часу, щоб отримати кадр. Треба, щоб людина, яка прийшла, вона досить спокійно почувала себе у воді. Кожну світлину для виставки фотограф роздрукувала на полотні. Ці фотографії захоплюють своїми барвами, захоплюють своїми емоціями. І зацікавили, скажімо, авторка цих робіт як особистість. Того, що людина тільки щедрою душею і багато внутрішнім світом могла таке відтворити. Занурилася цілком, повністю в цю всю атмосферу, оскільки люблю дуже плавати. І я думаю, ця виставка наблизила мене ще один крок до мрії. І я хочу поїхати на Середземне море. Виставка мала і благодійний підтекст. Гроші від продажу своїх фотокартин Тетяна Тарасенко переказала на потреби однієї з громадських організацій, яка допомагає адаптуватися в соціумі дітям з інвалідністю та родинам, в яких вони виховуються. Це усі новини на цю годину. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги о 19:00. До зустрічі!